прадіда твого звали Соловей-терцар, або Соловейчик по вуличному, тільки й того, що на скрипку грав, а так нікудишні п'яничка, та ще з японської без руки. Той Соловейчик рано обдовів, так от його доньку Марусю і звів Роман Бурлака. Старий Юхтемон Бурлака тільки те вчув, присилував сина женитися на багатській дочці. Весілля намітили на зиму, і зимою ж на Орданю все це і приключилося. Пивничка, у пивничці п'яничка, наливай варко чарку, полонить на п'яничку шинкарка. Людям свято, а ти ще й ноби не перегрести. Бог простить варко, скаже він так. Шоловий страцаря усіх родів в хрестах. Поза як праву рученьку я йому не зберіг, а лівий хреститися гріх, то я цього свого сина так залюблю. Наливай, бо за грошей не налю. Хочеш, віддавай скрипку. Дуля склалася крівку, аж сам здивувався, аж засміявся. І шарпанувши пазуху, хай цар простить, розкинув, бери зарази, розкисуй хрести. Mm-hmm.
Собаки брешуть про те, що Маруські Соловеївни живі трости. А така ж була пава. Спала, кроненька, спала. Не такої невістки бурлакам тра, а за перелюб годиться карать. Батюшка їй присудив покаяння трудне, щоб на свято Йорданське привселюдно 7 раз навколішках оповзла Божий храм. Такий страх. Радла ткала. Ой, на що ж я синім шовком прошви вишивала? Розстеляла шлюбну постіль вузеньку-близеньку. Розкинулась біла постіль, як в чужую землю. Не знайти мені дороги у снігах шовкових, ні до серця до твого, ні до твого слова. Ой, не суджений мій муж, мій лебедь біл. За що ж тобі осоружна душею і тіло? Червоною, як вогонь, притулили розпечену аж до серця мого. Сама певаня була, що твоя те.
Thank you.
Ой, нагрію тебе, миленький, нагрію, кунями та соболями крию. Твої куні і соболі проклятущі обв'ються кругом шиї та й задушні. Одживлю тебе, миленький, жаркими руками, прихилюсь чумацьким шляхом, засиплю зірками, ще й по снігу простелюся барвінком хрещатим. Хоч стелися, не стелися, я не буду рвати. Хоче мені густи, гіркий полин їсти, аніж із тобою до вечері сісти. Лучше мені спати жебраком під мостом, аніж із тобою зіходить на постіль. Лучше мені руку сокирою птяти, аніж осоружній тобі сина дати. Засвіти, дівчинонько, восковою свічку. Нехай же я перебреду кривавою річку. Не засвічу, не поможе восковая свічка, бо широко розлилася кривава річка. Ордань, вода студеною, ще люті і крупи. Подай, подай, дівчинонько, хоч одненьку руку. Ой, рада б я, мій миленький, обидві подати. Та на руках наш синочок. Треба його тримати. Біда ж мені. Біда й тобі, бідні ж ми обоє. Пливи доле за водою, а я за тобою. Дитино, хай година, буде в тебе доля і добра родина. Зійдеш на долину, розв'яжеш торбину, та й розпустиш діток на всю Україну. Ой, буде їх мати по горах долинах, ой, буде їх мати та й по чужих країнах. Діти будуть целитися, а ти будеш веселитися. Діти будуть будуватися, а ти будеш радуватися. Діти будуть землю орати, а ти будеш раду їм радити. Оріть, дітоньки, гори й долини, та й добре беріться. Та й посійте жито пшеницю і всяку пашницю. Та заселіть онуками цілісінькі села, щоб була я в добрім щасті, горда і весела.
Дякую.